роботи з двох блокнотиків. Один називається «Го», другий «Канцики». Вони в мене як особистості мають свої імена і живуть своїм життям. «Го» — це якби предісторія цього імені, тому що в Індії є божество, яке називається «Говінда» чи «Гопал», і одне з його імен — це «Го», скорочено. А другий — це «Кальцикель». Один блокнотик я робив півроку приблизно, з періодичністю там якось мінімальною, а другий потім ще десь вийшов у мене за два місяці. Тобто з минулого літа, типу, до зараз, так би мовити. Композиції дуже такі незвичні, теми незвичні.